Я не буду довго затримувати час. По матководству всі спеціалісти, онуклю сам каже. Давайте так, краще конкретні питання, кого що цікавить, якщо буду чи могти дам відповідь. Значить, я коротко. Я вивожу маток сугубо у воскових мисочках. Біля 1300 маткомісць маю, заселяю приблизно, залежно від, від 700 до 1250 заселяв маткомісць, коли як, який рік. І від, приблизно від 2,5 до 3100-3200 маток за сезон. По селекції, по племінним пасікам, ще трохи там сьогодні спори були вже. На сьогоднішній день ні один із нас не може дати конкретну відповідь, як розв'язати це питання племінних пасік. Теоретично у нас племінні пасіки є. І в мене була племінна, хоча в останній раз я вже не давав на переатестацію. Якщо взяти практично, у нас немає жодної племінної пасіки. Жодної. Як розв'язати це питання? Ми самі не розв'яжемо, тому що його розв'язати перше, що потрібно, мати в Україні акредитовану лабораторію, котра може зробити аналізи на пробну приналежність і видати пасічникові документ, які в нього бджоли. Жодна лабораторія не видасть вам з печатю затверджену бумагу, що у вас там проміри такі аналізи. Якщо в мене племінна пасіка, я отримав атестат, я отримав сертифікат на право розведення відповідної породи, значить я по закону маю право видавати племінне свідоцтво на своїх маток, які я продаю. Як його видавати? Його нема форми затвердженої у нас в Україні, яке воно має бути. Там кожен придумовує собі свої паспорта. Хтось копірує, хтось там ото, добре, що хоч щось придумовується, документ для нас просто, що ми маємо. От купив я у Паланочки племінну матку із паспортом, для прикладу. Як розв'язати? Воно можеться розв'язати лише так, якщо ми будемо всі разом тиснути на наші керівні органи, на інститут, на міністерство, якщо нам вдасться на них потиснути. Тому що, як ви бачите, що потиснути на наші інститути, на наші міністерства практично... я думаю, що там найближчі років 5-10 ми ще будемо так дьоратися самі. Так що не треба там когось, якого дуже напрягати, де там паспорти, де там племінні пасіки, потихо працювати і надіятися на краще. Давайте так, якщо по нуклеусах і по матках, якщо... Сила нуклеуса в кілограмах, яка йде в зиму? Приблизно, плюс-мінус. Давай так, плюс-мінус не може бути того, що в нас ще нема визначення, що таке нуклеус. Ти мені крістику вага бджіл, яка йде в тебе в зиму нуклеус. У мене йде у зиму, я їх не важив, у мене йде у зиму приблизно, якщо взяти так візуально, дві додановські рамки. По кількості пчоли ще є додановські рамки, але якщо брати там у нормі 250-300 грам на рамці... Одна половинка і друга половинка, теж одна, дві рамки і друга. Ні, в мене йде на своїх маленьких рамках. Вони через перегородку 8 місяців? Значить, дивіться, що виходить по нуклеусу? Я просто не будемо того, що багато хто бачив і ролики, і ото не будемо там показувати фотографії. Значить так, я зимую і дві сім'ї понад два корпуси через перегородку, зимую в одному
на два корпуси. Одна сімейка, залежно яка, як осінню, коли я сформував, як наростилися. І зимою навіть в одному корпусі на цих рамочках 18 сантиметрів висоти. Яка сама проблема при зимівлі нуклеусу? Щоб вистачило корму. Значить, так розібратися, нічого там сложного немає, взяв, поставив, перезимував. Я практично два рази за зиму контролюю повністю нуклеуси. Ну як, я їх не перебираю, що там, я просто зверху холстик відкриваю, якщо піднялися, кинув ліпьошечку. Бажано ліпьошки кидати канді, чисте канді, значить мед, пилок, без домішку пилку. Тому що якщо ви даєте з пилком, ну, не можу знайти в літературі, де то є, вже десь я її з Айдаром багатьма створив. Якщо ви додаєте в канді пилок, пчоли його приймають як корм і переносять у ранку. От давайте пасту робите, то фактично то не канді, то є паста. Якщо є додаєте пилок, значить бджоли переносять тот корм, або сіні, або бджоли переносять у ранку. І то мукачівські багато пасічників говорить, то в пасту закормлюють навіть взиму. Якщо чисте канді, медпилок, вони ж їдять, скільки їм потрібно. Яку кількість їм потрібно, вони просто з'їдають для себе. Зимувати, зимівля по там, тепла зимівля, холодна зимівля. Значить, я зимував ці нуклеуси і на вулиці. І зимував, ну, не приспособлене, не обігріваємо приміщення, просто що немає, то намного краще зимують в приміщенні. Тому що якщо зимувати на вулиці, ну все одно, якщо зима холодна, йде знос пчоли, що до весни залишається. Вроді і матка залишається, а пчоли залишається мало, що вже я перезимував, матка є, пчоли є, а стартанути вони вже не можуть стартанути. Ну, а я зимую не для того, я зимую не для того нуклеус, що аби весну мати матку. Бо дешевше, наприклад, матку весну осінню продати за 100 гривень, як ту саму матку перезимувати і продати за 300 гривень. Її краще продати за 100 гривень осінню. Я зимую для того, що в мене є весну рамки з розплодом для заселення нуклеусів. Якщо я заселяю на нуклеусах, на цих розплідних рамках, значить практично є 100% нуклеуси не злітають, бо розплід вони ніколи не кинуть бджоли. І роздаю не матками, не плідними, а вже роздаю маточники у нуклеуси. Плюс який? Плюс такий, що все одно часть маток при заселенні неплідними матками, часть маток бджоли тріпають. Тому що попадає і стара бджола, бо не завжди получається при доброму льоті бджіл трусити пчолу для нуклеусів, що часть маток дуже багато, ну, є часть маток потріпаних, а ці матки, ну, намного кращі матки, менше бракованих маток, ну, і проще заселяти. Нозематоз в нуклеусах. А? Нозематоз в нуклеусах. Нозематоз? Значить, нозематоз у нуклеусах. Я можу, ну я знаю, там на початку, десь я їх в кінці березня виставляю на точок уже нуклеус. Любого бажаючого пасічника, хто бажає, можу вилізти і аби знайшов хоча б. Ну там не беремо, десь пропала матка зимов, під'їли корм, шуміли і сім'я запоносила. Нормально десь залишилася матка, я хочу, щоб ви хоч одну сім'ю знайшли, де запоносила нуклеус. Що незематоз є. В кожного на пасіці є незематоз. Беріть під мікроскоп, ідіть у лабораторію, якщо не маєте вдома, дивіться, у полі зору є N-на кількість. Просто є критична, є. Ну я рахую так, якщо бджоли нуклеусі нормально перезимували, не запоносили, весну нормально пішов розвиток, значить відповідно вони нормально. Ще питання якісь? Да, будь ласка. А яку обмітку ви маточник
підселяють. Якого віку матуш? Значить, я весною роздаю маточник на 11-ту сутку після прививки. Тобто 14 днів? Так, 11-ту сутку після прививки. Значить, практично... Перед виходом. Так, практично перед виходом. Що там, знаєте, десь є рекомендації, що там можна зробити маточник давати, навіть заселяють на бджолу. Я рахую, що і то стараюся, навіть маточники, коли роздаю в сім'ї або маточник, витягаю в рамку і прямо по центрі рамки стараюся на, ну, на відкритий розплод ставити маточник. Ніколи, навіть літом, якщо тепло, між рамок не пихаю маточник. Звичайно, а якось унебезпечуєте, щоб його не розрізали? Значить так, ніколи такого, знаєте, там де ізолюють у клеточки, якщо ви поставили маточник в клеточку, значить він вже не має тої, що треба температури. Ніколи, якщо в сім'ї нема матки, бути того не може, щоб його розрізають маточник. Пристив, відірваний, хворий. Його розрізають. Нормальний здоровий маточник, якщо ви поставили в сім'ю через 2-3, ну в сім'ї треба хоча б 4 години після відбору маточника. У нуклеусі вистачає 2 години, тому що малий об'єм вони чувствують моментально. Ой, на якість матки дуже багато що впливає. І якість матки, от я вже розказував, якість матки, не все, мало що залежить якість матки від матковода. От що впливає від мене на якість матки? Підготовити нормальну виховательку і перенести якісну по вікові личинку. Скільки штук? Що, скільки ж? Личинок. Ні, ну, я... Поговорили про тим, про маточне молочко, що саме, чим більше, тим менше. Ні, я не хочу спорити, скільки давати на маточне молочко. Ну, я не знаю, мої, наприклад, навіть якщо даю стартера у виховательку, якщо я даю на молочко 50-60 личинок, то вони половина вже прийнятих личинок викидують. Я рахую так, в хороший активний період я залишаю не більше 20, але там якщо на двох планках у мене 22, то не буду відривати, вже залишу, там в середньому 22. Рання весна і кінець сезону, якщо там 10-15, я вже то рахую, то є нормальний прийом, нормальний, ну. По молочкові я збираю навіть в кінці серпня, але я кажу, навіть по молочкові там 15-12 маточнику. В середньому у мене йде 22-23 маточники на 10 грам молочка. Це вихователька з матки? Це вихователька з матки. А у тебе з маткою вихователька? У мене вихователька з матки. Я працюю через стартера. Я даю стартеру безматочну, але безматочна і з частиною відкритого розплоду. Ну дуже, дуже мало, практично вже готово. Тобто різниця в маточній без матки виховання. А маточники біля верхньої планки ставите? Біля відкритого розплоду? Коли роздаю? Так. Значить, дивіться, різниці нема. Головне не поставити збоку, десь того, що ну, як-ніяк. Посередині планки? Так, ну посередині, десь на рамці, так. Ну, щоб не з самого краю ми бджоли могли нормально. Тому що, дивіться, наприклад, ви поставили маточник, ну не вийшов того, на слідуючий день там має все, ну, ночі холодні, бджоли можуть трохи збитися. Ну там буде температура, наприклад, в середині 34 градуси. На краю може бути 30, бджоли вийдуть і матка вийде. Ну вона вже трохи якість стиряє. Ну, тепер по якості маток. Знаєте, якість маток, ну, вивели ми якісну матку. І ні один матковод не хоче вивезти поганих маток. Кожний матковод би хотів продати самих кращих. Вивели ви нормальну матку. Матка полетіла на обльот, вилітає на обльот. Погода не дуже важна. Матка
20 градусів вона вже політить, тобто трутня при 20 градусів практично дуже мало. Вона облетілася, а їй приїжджало, ну там трохи щось схватило, вона не взяла те, що потрібно. Недооблетілася. Вже деякий період прийде, пройде, вона буде недообличена, піде там горбатий розпів. Це одно. Друге. Як ту матку прийняли бджоли з обльота? Якщо матку прийняли нормально, все, значить матка нормальна. Якщо матку бджоли починають ганяти, що дуже часто буває, ганяють, у клубок беруть, їм піджалили, підпарили. Якщо візуальні є, візуально там є погризли, значить матка себе браковує. Візуально може бути матка і нормальна. Ну і ото, значить вже. При тому, коли, наприклад, ви взяли матку, там купили або свою, пересаджуєте в сім'ю. Якщо її сім'я прийняла нормально, матка буде ідеальна. Нормальна матка, ви пересадите з сім'ї в сім'ю, якщо її поганяли, потріпали трохи, матка вже потеряла якість. Зимували матки. Як зимувала, в якій сім'ї матка хвороби. Так же само, як хворіємо ми, так само каже, от матка сіяла, все нормально, перестала сіяти. Як ми маємо хвороби, так і матки і теж мають хвороби. Може захворіти і знаєте, не все маткова винувати у. Але не завжди міняють маток. Якщо ми матка без крила, без лапки, в мене були моменти, коли два роки та не міняли матку. Значить, диві, беріть хорошу матку, обріжте її обі крила, обріжте її лапку, ну просто якщо задня їдь і важко цеплятися. У мене жила без задньої лапки 3 роки матка. 3 роки. І просто в мене рука не піднімалася її. І її не хотіли міняти. Знаєш, то якщо матка нормально сіє, значить для них то, що вона там крила. Ну, давайте так, інструментальні матки, відрізане крило. Щось їх не міняє. Ну, я там підрізав крило, поміняли матку. Не міняю, то не дефект. Марка має і крила, і ножки, погано всі її поміняти. Володимиру висилав матку, так, що товариш? Ні, там що була бракована ця з ножками, з обірваною лапкою була. Що казав, що сезон не працювала, там чоловіка, і слава Богу, нічого не міняє. Ні, то не питання нормально, тому, якщо. Ну і знаєте, я ще схильні сім'ї міняти. Міняю через яйцекладку. А? Зазвичай у вас матка закінчується запас сперми, починає сіяти горбатий розпліт, а її не міняють. Сім'я переходить повністю, матка вже починає трутньовий розпліт сіяти, а її не міняють. Поясніть. Оце мене ще штучне осемінення, я одну хвилину просто рахувати. Різні. Мене ще штучне осемінення, питання настояло, тому що міняють матки штучне осемінення. Чому міняють? Там, бо ми її осеміняли, чи там мало сперми було, чи ще щось. От нас Іван закривав на форумі, він там у Грабську задавав йому питання, тому що цікавило це питання, конкретно мене цікавило. Значить, а чому міняють доза сперми? І от який зв'язок між заміною, тихою заміною матки? Що Грабський сказав, що взагалі доза сперми не впливає на тиху заміну? Не впливає. У нас виходить як? У нас навіть виходить так, що ми можемо матку дати пару наркозів, вона взагалі не бачить там тої сперми. Тобто вона трутовка, вона почне сіяти трутня. І її не поміняє. От питання якраз стоїть в тому, що чого міняють? Тому що є якісь мікро-макро там пошкодження, приведені капіляри, там мало які ще. Можливо, хвороби, вірус і так далі. І цю матку міняють, а ми думаємо, що там от матковод нам прислав якусь фабулу. Буває дуже по-різному і зачасту ми це не знаємо причин. Я тепер осінню у себе, я в кінці сезону у виховательках даю молоді матки. Значить, тепер в кінці сезону я міняв у себе 30 маток. Вихователька стартіра. Сам з нуклеуса відбирав, сам підсаджував. З 30 маток, 8 маток, 4 вбили, 4 матки не почали сіяти в нуклеуса. От яка причина? Ну і що я взяв неплідну матку? Ну не. От яка причина. І матки перестали сіяти. А як переносити? Ну, в межах пасіки з нуклеуса робочу сіяти. Як міняється? Клеточку тітова відібрав, поставив між рамок, 3-4 дні випускаю. Випускаєте на рамку чи через. Прямо ніякі я не. Ніякі через вощили я випускаю прямо матку між
де на тому є, і в Ютубі я там виставляв ролик, де засіяні клеточки, повністю засіяні, матка починає сіяти прямо в клеточках китов. Види, тепер види, починає от підсаджувати через там вощину заклеїв, через кот. Вощину пчоли можуть на протязі декількох хвилин прогризти. Зайшли в клеточку матку, якщо не вбили, потріпали. І не треба боятися тримати матку довго в клеточці. З маткою проблема. Краще перетримати її в клеточці китову, ніж просто для страховки кормити. Для страховки треба ставити або із пересилочної пасту канді на низ, аби матка мала, поки її почнуть кормити, бо мала що їсти. Або кристалізованого, або такого меду, покрити трохи там воском, кришечками, аби не вимастилася матка. 3-4 дні нехай сидить, проблем нема. 18 маток, якщо 15 прийдемо, а у світі нормально розвичайно? Ну, а колпачок? Значить, колпачок. Я не проти колпачка, у мене є 10 штук, я пробував. Значить, для колпачка треба знайти, перше, треба знайти відповідну рамку. Треба знайти відповідну рамку, тому що колпачок, ну не поставите ви на полу рамку. Треба розплід, де виходить пчола. І час кур. Ну, перебирати там 5-10 рамок, шукати, що там де є. Ну, і якщо ставити через копачок, значить там треба яка одна совість трохи копачок удавити. Або десь не підгризлися пчоли і не зайшли туди пчоли. Тому що, якщо пчоли зайдуть на протязі сутки, якщо пчоли зайдуть на протязі сутки в клеточку під ковпачок, там 90% гарантії, що якості з тої матки не буде. Бо вони її все одно, якщо не вб'ють, вони її потріпають. Так. Ще питання? Рекламаторська з маткою, так? Два питання. Перше, чи треба маточні дні, прийняли височки, да, дали, і треба матки ізолювати обов'язково, чи не потрібно? Кого? Ну, рекламаторська з маткою. Ви їй даєте тривочну раму, її ізолювати від матки потрібно? Мається на увазі, що ставити? Ні, значить дивіться. Вихователька є багато, що прямо вихователька з матками через гаманішку, ну, вікно через гаманішку рішок. Я скажу, що я питаю, тому що я молочко цього року пробував збирати, я давав рамки без рішоток, просто давав стартера, давав виховательку. Нормально все працює. Не цікаво, що вийде, як з маткою. Ні, ви може ставили у курку? Ні. Ну, я знаю так, якщо ви гніздо... Джела хотіла в тебе міняти матку. Значить, якщо ви реально поставите у вулик, де є матка, навіть маточники прийняті, навіть маточники перед запечатуванням, 99% гарантії, що вони їх роз'їдять. Сергій Миколаївич, якщо ви матку не хочуть міняти, якщо хочуть... Ні, якщо там, якщо сім'я у ройовому стані... Ні, значить, по-любому вони роз'їдять. Якщо через гаманівську, хтось прикриває окошко, коли дає напряму без стартера. Значить, там є періоди. Є періоди. Якщо активний період, значить вони окошко відкрите, не відкрите, там можете навіть не ставити, а заставну поставити, відділити часть із краю, поставити рамку з прививочними. Вони, не у ройовому, предройовому йде розвиток, значить вони прийдуть. Початок сезону вони, якщо не закриєте глазок, не приймуть. І кінець сезону не хочуть приймати. Василь Миколаївич, одну минуту, тут просто з цим питанням розібратися. Справа в тому, що в нього бахвас. А бахвас маточник воспитує навіть при наявній матки, присіючи всі діла, до тих момент, поки не запечатує. Не можу, що не пробував, то не можу. Ні-ні, я... Ще одне питання. Якщо вихователька з маткою, для якісної матки, скільки личинок треба? Якісна матка. Ну, я рахую, що у будь-якому, як каже Артемій, не беремо ми італійку, не беремо ми там бакфас або китайські, що працюють на молочку. Я рахую, що Карпатка не більше 20, то найкращий період не більше 20. При тому, що
І як казав, там 250-300 мг маточного молочка. Якщо буде 50 поточник, воно буде 250 мг 300 молочка. Ну, я рахую, що 250, то вони беруть так, образно. Там в пределах 400 до 500 мг у хорошого маточникові молочка. В центрі буде, покриває буде менше, так далі. Ну. Ще питання. Якщо в другий корпус Дадана ставлю маточник, і матка вийшла, не розгризла, а вийшла матка, скільки процентів гарантія, що її не вб'ють? Вийшла матка в другому корпусі Дадана. Не розрізна вийшла? Стара об'є молоду, не молода молоду. Як є у вас опит? Ну, по ідеї, розумієте, якщо виходить, значить, якщо вона вийшла, значить там, по ідеї, обично, коли виходить молода, стара тікає, вилітає. Но якщо стара не може тікати, обично завжди ся залишає молода. Молода? Ну, хоча, от дивіться, ще одно питання. Одно, хтось працює, наприклад, на свищових маточниках. Працює на і там є такі рекомендації залишати 2-3 маточники. Я дуже противник залишати 2-3 маточники в сім'ї. З двох причин. Перша, якщо сім'я сильна, навіть на свищовій маточниці може вийти рій. Це одно. Друге, якщо у вас виходять 2-3, рій не виходить, виходять 2-3 матки. Ну, не гарантія, що треба, аби ця залишила одна, значить, іде драка. Не гарантія, що та, що залишилася, теж не потріпала. І ніхто вам не дасть гарантії, що ви залишили 3 маточника, що 100% та матка, що одна залишиться, вернеться з обльоту. Значить, який смисл, бо як я залишаю 3 для страховки? А який смисл лежати для страховки, якщо ми не впевнені 100%, що та матка... Ну, якщо не вернулася у свій час, нема матки, або не вийшла матка, бачиш, мала вийти, не вийшла з маточника. Ну, підстав другий маточник. Ну, ризикувати там, вийде, не вийде, уб'ються, не так, ще питання. Все, дякую. Все.